Добрий вечір. В ефірі столичні теленовини. У студії працює Лілія Гулай. І ось які події відбуваються в суботу. Муляжі – реальна зброя чи цех для переробки озброєння? Нові подробиці історії підземного бункера на Київщині. Соціальні ярмарки, практику продажу у вихідні дні товарів за низькими цінами продовжують. Газета «День» святкує 20-річчя. До ювілею відкрили виставку чудових фоторобіт. Середньовічна та сучасна зброя, лицарські змагання і запах гарячого заліза. До Дня чоловіків у парку Пушкіна організували зброярський фестиваль. Починаємо з подій на Донбасі. За минулу добу в зоні АТО 5 українських захисників отримали поранення. Загиблих немає. Російсько-окупаційні війська відкривали вогонь по наших позиціях майже 40 разів. Гатили з гармат, мінометів та озброєння БМП. Переважні сили ворог і надалі спрямовує на маріупольський напрямок. Бойові дії там тривають уздовж всієї лінії фронту. На ділянці фронту Гнутове-Широкине противник масово застосовує міномети та гармати. За минулу добу по наших позиціях було випущено понад 70 боєприпасів з важкого озброєння ворогом. Проте найпотужніший мінометний обстріл з боку противника відбувся в Красногорівці. На ділянці фронту Гнутове-Широкине противник масово застосовує міномети та гармати. За минулу добу по наших позиціях було випущено понад 70 боєприпасів з важкого озброєння ворогом. Проте найпотужніший мінометний обстріл з боку противника відбувся в Красногорівці. Загалом бойові дії тривають по всьому фронту, і українські війська вимушені відкривати вогонь у відповідь. Всього минулої доби на маріупольському напрямку зафіксовано 25 ворожих обстрілів, 10 із них із важкого озброєння. Власник знайденого вчора бункера зі зброєю переконує правоохоронців, що то все муляжі і насправді приміщення не сховище, а магазин, який неодноразово проходив перевірку і має всі необхідні документи. Натомість столична прокуратура спростовує версію чоловіка. Прес-служба відомства повідомляє, у приміщенні виявили обладнання, на якому за усіма ознаками здійснювались ремонт та переробка зброї. Власника викликали на допит, жодних підтверджуючих документів щодо законності походження предметів та придбання обладнання для переробки зброї. Він досі не надав. Нагадаємо, напередодні у підземному бункері дачного поселення Бориспільського району виявили потужний арсенал зброї та БТР. Знахідки, схожі на бойові предмети, вилучили для експертизи. Виявлений тір, в якому відстрілювалася ця зброя, і цеха, які оснащені тим, що цю зброю можна переобладнати та виточити під бойову. Вони на багатьох написані як муляж, але я думаю, що експертизи покажуть, які є бойові, які є муляж. Наразі відкрите кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України. І підпільний цех з виробництва пива викрили у Києві. Про це повідомляє сайт «Обозріватель» з посиланням на власні джерела. Нелегальна броварня працювала у промзоні Голосіївського району на вулиці Промисловій 2 у невеликій одноповерховій будівлі. І у Києві знову палали шини. Підприємці радіоринку «Харківський», що поблизу станції метро «Харківська» на вулиці Ревуцького, протестують проти забудови території ринку. На місце події виїхала наша Іванна Біличенко. Спробуємо з'єднатися по скайпу. Іванко, що там зараз відбувається? Чи вдалося тобі дізнатися, чого саме вимагають люди? Лілія, доброго вечора. Так, дійсно, ми зараз знаходимося на вулиці Ревоцькій поблизу ринку Харківський. Сьогодні ж тут палали шини. Наразі про ці події нагадують лише залишки згорілих покришок. Загалом торгівці говорять, що сьогодні тут палали три шини, але це лише попередження. Справа в тому, що підприємці знайшли в інтернеті повідомлення про продаж квартир в майбутньому житловому комплексі, який наразі намагається тут звести на місці цього ринку. 4 дні тому, знову ж таки, за словами підприємців, з ринку втікла вся адміністрація, розвісила нові тарифи на торгівлю. Наприклад, місце коштує тепер в 40 разів дорожче, ніж було до цього. І торговці говорять, що це зроблено для того, щоб просто припинити існування цього ринку, віддати його під будівельний майданчик. Всю цю акцію називають попереджувальною, намагаються якось достукатися до мерії, і для, аби просто зберегти свої робочі місця. Всього підприємця тут за 30. Всю акцію охороняють з десятки поліцейських. Вони і наразі не розходяться, ані мітингувальники, ані поліцейські. Тому ми тут залишаємося, будемо спостерігати за тим, що тут буде відбуватися. Лілія, на цю хвилину в мене все. Дякуємо за подробиці. Іванна Біличенко про акцію протесту підприємців радіоринку «Харківський».
Овочі, фрукти, солодощі, м'ясні та молочні продукти. У столиці продовжують організовувати соціальні ярмарки, на яких продають товар дешевше і без посередників. Для пані Олени продуктовий ярмарок чи не найкраще місце для покупок. От і цього разу жінка не втрималась та вже тримає в руках повні пакунки з харчами. Купила собі баночку меду липового, я дуже люблю липовий, а сестра в мене любить гречани. Так їй, значить, баночку гречаного купила і купила квашеної капусти, тому що це наш настоящий лимон, тому що найбільше вітамін – це у капусті, квашеній. У бажанні купити найсвіжіше та за сприятливу ціну пані Олена не єдина. Тому у столиці постійно організовують соціально-продуктові ярмарки, де можна придбати необхідні до столу товари і без посередників. На даній ярмарці ціни на 10-20% нижчі, ніж взагалі по місту в магазинах. По-перше, ціни нижчі, по-друге, якість товару в більшому випадку своєму вона вища. Тобто люди можуть... контактують безпосередньо з товаром, купують в тому вигляді, як селян її вирощує і продає особисто з рук. Не ті люди, які перекуповують товари з магазинів чи оптових баз. Зі своєю продукцією чи не всі регіони України. Тут овочі та фрукти, яйця, солодощі, молочна та м'ясна продукція. Салко, м'яско, свінінка, телятинка. Домашня свінінка, шикарна. Натурпродукт. Дешевше набагато, чим на магазинах, чим на ринку, на будь-якому. Так що звертайтеся, все смачно, пробуйте. Поруч десяток різновидів меду та суміжна продукція з нього. Допоможуть обрати та й про лікувальні властивості розкажуть. Липа йде воно при вірусних інфекціях дуже добре, тобто збиває навіть температуру. Гречаний дуже багато до гемоглобіна в ньому. Акація він йде протиалергійним, при сахарному діабеті приймається. Прополісне масло йде ранозаживляюче, є мазь для суставів на бджолах дуже добре. Є воскова моль при легочних заболіваннях, пильця – це повишення імунітету. Приходять на ярмарок цілими сім'ями, адже і скупитися можна, та й з користю прогулятися на свіжому повітрі. Набагато приємніше, ніж в магазині. Я думаю, що хоча, можливо, це якісь є незручності в силу того, що це проїжджа частина перекрита, мені, як покупцю, приємніше, ніж в магазині. Ми і з людьми поговорили, і продукти купили всі необхідні. Та й про порядок не забувають, бо постійні ярмарки, що їх влаштовують у Голосіївському районі, це не лише вигода для людей. По суботам це дві вулиці, це Паньківська і Голосіївська, ну а потім за розкладом. У неділю на Конєва, тобто є ярмарки, ми намагаємося її прибирати, ну, звісно, після цього. Це ж не тільки така краса, а потім вже дуже багато такої підводної роботи, що потрібно робити. Загалом, лише сьогодні такі соціальні ярмарки пройшли у 5 районах столиці. Вадим Ярошенко, Станіслав Борчак, телеканал «Київ». День святкує день народження. Всеукраїнське газетне видання існує вже 20 років. До поважного ювілею газета відкрила міжнародну фотовиставку робіт як професіоналів, так і початківців. Експозицію вже бачив наш Вадим Ярошенко. Газета «День» у 18-те збирає поціновувачів мистецтва фотографії. 350 кращих світлин від аматорів до професіоналів з текстовим описом. Було важко відбирати, але ще важче зазвичай нам підбирати текстівки до фотографій. Тому що ми намагаємося максимально зробити правильні акценти, щоб людина звернула увагу саме на суть фото. Тому що іноді буває так, що здається, що на фотографії зображено одне, а виходить по-іншому. Чи не найзнаковіші фотобійців із зони АТО? Лише 14 робіт справа рук фотожурналіста Олексія Фурмана. У пошуках героїв для свого проєкту «Життя після поранення», починаючи з грудня 2014-го, хлопець об'їхав бодай не всю Україну. Пам'ятає кожну фотографію та її історію. Український військовий Євген Гринчук через два дні після того, як йому виповнився 21 рік, він наступив на протипіхотну міну в Східній Україні. Він йшов з чотирма хлопцями, двоє з них загинули. Євгена було дуже сильно поранено в обидві ноги і дуже сильно уражені були внутрішні органи. Це його сестра Марта. Здається, що вона плаче, але насправді вона сміється. Це якраз після однієї з операцій. Загалом Євген переніс 17 операцій. А це вже світлини і зображення майбутніх захисників України, учнів ліцею-інтернату номер 23 кадетського корпусу. Вона є показовою, вона в певному сенсі є історичною. Чому? Тому що те, що сьогодні є сьогоденням, завтра стане історією. І такі речі треба зберігати. Тут дуже багато патріотизму, багато дітей, багато дитячих облич, багато майбутнього самої України.
Серед цього майбутнього також є юні фотографи. 15-річний Андрій з Чернівців у номінації «Світ очима дітей» отримав приз за зображення своєї сестри та друзів у дитячому таборі. На жаль, на той момент у моєї сестри не було вишиванки, і я спробував її так сфотографувати, щоб майже зовсім не було видно одягу. Якщо ви бачите, то не видно одягу, тільки трішечки. І я думаю, в мене вийшла та фотографія, якою я думав. Загалом свої фотоісторії на виставці представили 300 митців. І за словами організаторів експозиції газети «День», часом слова бувають зайві, достатньо лише побачити зображене. Якщо щось може об'єднати, дуже лаконічна, але яскрава мова фотографії. І через те ми додаємо до своїх книг, до своїх щоденних газет, до своїх двох сайтів таку, знаєте, потужну дозу вітамінів. І мені здається, що це можуть побачити всі на цій виставці. Протягом цих 20 років вони стали безумовно багатогранним колективом, який формує і впливає на нашу суспільну думку в державі. І це надзвичайно відповідальна і серйозна робота. Ознайомитись з фотовиставкою «День-2016» можна у галереї «Лавра» до 14 листопада. Вадим Ярошенко, Олександр Козуб, телеканал «Київ». І ще про один захід, на який варто потрапити цими вихідними – «Сталева грань». Там можна здобути вогонь із саморобного сталевого кресала, виготовити сокиру чи просто подивитися на лицарські змагання. Тобто у прямому сенсі є нагода поринути у середньовіччя та водночас побачити і сучасну холодну зброю світових виробників. Усі подробиці в Іванки Біличенко. Не захід, а рай для чоловіків. Все від сучасної холодної зброї до ножів та сокир ручної роботи, виготовлених за старовинними рецептами. Цьогоріч на виставку приїхали сотню майстрів. У нас є давні традиції, але вони так чомусь не могли розвинутися. Саме для цього і почалась проводитися ця виставка. І зараз майстрів все більше, більше, більше. Вони приїжджають, показують, росте їх рівень майстерності. І вони відновлюють ті традиції, які вже були чомусь призабуті. Майстри вишукувалися вздовж алеї парку Пушкіна. Тут всі ставляться до процесу виготовлення як до мистецтва. На них і одяг відповідний, і інструмент той самий, як і кілька віків тому. Тут, наприклад, хлопці зі Львова показують, як наші предки здобували вогонь. Сам процес доволі тривалий. Спочатку зі сталі потрібно виготовити кресало. Кую кресало і розпалюю вогонь. Жива ватра. Тобто, одну половинку я вже відкував, зараз відковую другу, загартовую. І труд, кресало, вогонь. Ну, від початку до кінця весь процес. Тобто виходить така незадача. Аби виробити кресало для видобутку вогню, потрібен, власне, вогонь для розплавки сталі. Поруч з того самого сплаву виготовляють ножі та сокири. Аби виплавити лезо, нагрівають сталь до 1200 градусів. Майстри кажуть, саме мистецтво поновують далеко на всі. Одна людина може навчитися за рік, а інша може і 10 років на це витратити. Зараз хлопці виконують ножі сокири вручну, в майстерні ж процес механізований. І там завдяки машинам з-під молота з'являються щодня до десятка виробів. Якщо вручну, то таких 2-3, а якщо є молот, то можна із десяток зробити. Звичайно, механізовано, але механізми залишились на кузні, тому ми працюємо вручну. І поки тут середньовічними методами виковують ножі та сокири, на ринзі точаться справжні бої часів 14 століття. Учасники переконують, відтворювали кожну деталь обладунків та зброї згідно робіт істориків. Бої вимагають неабиякої фізичної підготовки. Саме обмандрування важке, тут тільки встояти. А ще ж треба і супротивника перемогти. Це близько 25 кілограм. Тобто, ну, приблизно, я не зважував. Фізично важко, і ви бачите, після бою дуже складно і дихання якось заспокоїти і взагалі прийти в норму фізично, тому що іноді приходиш, руки трусяться, все болить, там синці на деяких частинах тіла. Та все одно після кількахвилинного відпочинку знову на поле битви, адже публіка просить. Івана Біличенко, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ». І поки все, а далі продовжить ефір програма «У центрі уваги», про що і з ким спілкуватимуться цієї години, уже розповідає Любов Мочалова.
Лілю, хочу, по-перше, зазначити, що надзвичайно гарні і цікаві сюжети. Я завжди з задоволенням дивлюся ваш випуск. Так. От. А у нас тема про капеланство в Україні. Капелани, як ви знаєте, це священники на війні, священники у зоні, а то у військових частинах, у в'язницях, у шпиталях. Люди, які надзвичайно важливі, які потрібні, які роблять дуже потрібну роботу. Але, на жаль, досі залишається досить невизначено законодавчо у нашій країні їхнє значення, їхня діяльність. Певні законопроекти розглянула Верховна Рада. Чи щось зміниться для цих людей? Зараз дізнаємось. Двоє капеланів, двоє представників цієї професії буде у мене в ефірі. Хто це буде, вже зараз дізнаєтеся за кілька хвилин. Після новин спорту ми стартуємо. Будь ласка, долучайтеся, якщо будуть запитання. 223-09-71. Нагадую, спеціально телефон прямого ефіру, адже ми зазвичай працюємо у прямому ефірі. Будь ласка, будьте з нами. Дякую, Люба. Про спортивні події дня розповість Євгенія Золотоверха. Оновлений випуск СТН дивіться о 19:00. В ефірі «Спорт». Моє вітання. Сьогодні ще двома матчами продовжується 14-й тур української прем'єр-ліги. Першими зустрілися «Зірка» та «Олімпік». Перемогу святкували донеччани 2-1. Друге протистояння цього дня «Карпати-Ворскла» почалося о 17-й. Рахунок наразі 0-0. І завтра у Києві буде великий бокс. У турнірі компанії Union Boxing Promotion відбудеться одразу 9 поєдинків. Їх учасники – як дебютанти профірингу, так і досвідчені боксери, які розіграють одразу 3 чемпіонських пояси WBA Continental. Їхні володарі – українці Артем Далакян, Олег Єфимович та Олександр Єгоров – посперечаються з досвідченими опонентами відповідно. Угорцем Йозефом Айтаєм, чехом Мартіном Парлагі та іспанцем Давідом Санчесом. Сьогодні відбулося зважування учасників турніру. В двох титульних парах суперники показали однакову вагу, і лише досі непереможний Артем Далакян на 400 грамів виявився важчим за Йозефа Айтая. Натомість в угорця більший досвід на профірингу. Чим більше боїв, в моєму понятті, це не значить, що він краще. Если качественные бои и соперники хорошие, тогда это уже другой вопрос. А так посмотрим, что будет завтра в ринге. Мы надеемся, что мы доставим удовольствие всем зрителям, всем присутствующим. И наши ребята, которые очень серьезно готовились к этим поединкам, должны показать характер, волю, выдержку и, конечно же, победить. І у Києві стартував фінальний етап спартакіади «Здоровий киянин». У п'ятому за ліком турніру розпочинали змагатися трудові колективи столичних підприємств та організацій, яких цього року була рекордна кількість – 73 команди. За підсумками кваліфікаційного етапу спартакіади, який проходив із лютого по листопад, з 20 видів спорту ліцензію до фінальної частини – отримали 14 команд, які мають найвищий рейтинг. У фінальній стадії співробітники муніципальних організацій перевірять власні здібності в індивідуальних дисциплінах з легкої атлетики, гирьового спорту та настільного тенісу. Також будуть протистояння у командних видах спорту, футзал та волейбол. Підсумки спортивного дійства підіб'ють у грудні в холодному залі КМДА. Ми щорічно намагаємося проводити підбиття підсумків, нагороджувати кращих спортсменів, як фізкультурного масового спорту, так і учнів наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл, спортсменів, які представляли товариство і на Олімпіаді, чемпіонатах світу, Європи. Будемо чествувати і профспілкових лідерів, і всіх тих, хто підтримує фізкультурно-масовий спартаківський рух в місті Києві. Ну, а безумовною переможницею номінації «Міс Посмішка» у нас є Любов Мочалова. І зовсім скоро вона з'явиться на нашому каналі зі своєю програмою «В центрі уваги». Ну, а в мене наразі це все. До зустрічі.